Всім доброго дня, з вами канал GameZone і я Олександр. Хочу показати вам таку цікаву модифікацію. Вона, можливо, зробить вам ігру чимось цікавішою. В общем, додає в ігру дві сокири і ось таку палету. Зараз я вам покажу. Сокири купляються в Різне. Ось дається дві сокири. Палета. Подони. Шукаємо, шукаємо. Ось до. Вміщує в себе 3000 літр, як тут написано. І що от я побачив? Ну, велике дерево не знаю, чому не можна рубати, а от всякі там берези, все остальне воно рубало. Ну і чому суть мода? Підходимо до дерева. Так, у мене дві сокири є, ще така. Ліва кнопка миші активує. Треба правильно підійти ось. Десь. Нацелитись, може присісти. Ну, модифікацію будуть, звісно, з часом поправляти. А, треба просто клацати. А я тут цього не робив. Не знаю, що з цього вийде. Ну, попередній раз ці дрова прям вирубились і додавалися в палету. Опача. І отже вони в нас ось тут є. Так, зараз попробую зробити це з більшим деревом. Ну це не вийде. Walk to big. Типу не можна великих дерев чи так якось. Тільки пилкою. 113 кілограмів. Ну ось така простенька модифікація. Думаю, можливо, вона вам буде цікавою, ви не зможете скачати. Посилці під відео або на моєму сайті. Всього вам доброго і до побачення.